Параграф 33. Організм і його властивості. Клітинна будова організмів. Поняття про організми та їх властивості. Кит і карась, дуб і ромашка, підосичник і ластівка. Такі не схожі зовні тіла живої природи, але їх називають організмами. Тобто усі рослини, тварини, гриби, бактерії, які існують на нашій планеті, це організми. Організми тіла живої природи, які живляться, дихають, ростуть, розмножуються, реагують на зовнішні подразнення. Перелічені властивості проявляються не окремо, а всі разом. Зважаючи на них, організми відрізняються від тіл неживої природи. На планеті Земля мешкає дуже багато різноманітних організмів. Для полегшення їхнього вивчення вчені об'єднують організми у групи за певними ознаками. Одним із таких груп є види організмів. В один вид об'єднують організми, які мають однакову внутрішню і зовнішню будову. На малюнку 98 зображено три види ластівок. Ці птахи досить поширені в Україні. Їх чисельність сягає десятків тисяч. Але для науки це лише три види організмів. Розмноження. Корова і телятко, кінь і лоша, дуб і дубочок, курка і курчата. Це лише кілька прикладів дорослих організмів та їхніх дитинчат. Зверніть увагу, з якою точністю наслідують нащадки будову і поведінку батьків. Властивість організмів давати потомство, яке має ознаки батьків. Називається розмноженням. Ця властивість організмів забезпечує неперервність життя на Землі. Здатність організмів відтворювати собі подібних називається розмноженням. Ріст і розвиток. Насіння пшениці, посаджене на весні у ґрунт, дає початок маленькому паростку. Поступово на ньому з'являються листочки, потовщується стебельце, і за кілька місяців паросток стає дорослою рослиною з колоском. Мишеня народжується голе і беззубе, а через два місяці стає дорослим. Як бачите, в обох прикладах збільшувалися розміри та маса організмів, тобто відбувався ріст. Під час росту паростка і мишеняти змінювалася не лише маса і розміри організмів, а виникали нові утворення листочки і колос у пшениці. Хутро і зубки у мишенят. Такі поступові зміни організмів називають розвитком. Ріст поступове збільшення розмірів маси організму. Розвиток зміни у будові організму та його частин, живлення і дихання. Організмом властиве живлення. Під час живлення вони отримують різноманітні органічні та неорганічні речовини, що забезпечують їх ріст, розвиток та інші процеси життєдіяльності. Живлення це процес надходження в організм і засвоєння ним поживних речовин. Необхідні для життя речовини надходять в організм із зовнішнього середовища. Непотрібні речовини, наприклад, вуглекислий газ, неперетравлені рештки їжі виводяться у зовнішнє середовище. Організмам властиве дихання. Для цього їм потрібний кисень, що входить до складу повітря. У клітинах між киснем і органічними речовинами постійно відбувається багато хімічних явищ, під час них утворюються нові речовини, необхідні для росту, розвитку і руху. Подразливість. Організми здатні реагувати на вплив навколишнього середовища. Цю властивість називають подразливістю. Наприклад, за яскравого світла ми. Примружуємо очі або прикриваємо їх долонею. Їжак згортається клубочком, якщо до нього доторкнутися. Заяць тікає, побачивши наближення хижака. Підразливістю називають здатність організмів реагувати на зміни умов середовища. Клітинна будова організмів. Усі організми складаються з клітин. Цим вони відрізняються від тіл неживої природи. Клітини всіх організмів мають подібну будову. Їхніми основними частинами є клітинна мембрана, цитоплазма та ядро. Клітинна мембрана захищає клітину від зовнішніх впливів. У цитоплазмі відбуваються різні хімічні явища. Усередині клітини міститься ядро, яке керує життєдіяльністю організму та зберігає спадкову інформацію. Одноклітинні організми. Так називають організми, тіло яких складається лише з однієї клітини. До них належить більшість бактерій. Є одноклітинні організми серед рослин, тварин, грибів. Розміри одноклітинних так само малі, як і розміри клітин, тому їх ще називають мікроорганізмами. Тіло одноклітинного організму утворене однією клітиною, яка здатна існувати самостійно. Багатоклітинні організми. Тіло багатоклітинних організмів утворене величезною кількістю різноманітних клітин. На відміну від одноклітинних організмів, клітина багатоклітинного організму не може існувати самостійно без зв'язку з іншими клітинами. Тіло більшості багатоклітинних організмів складається з органів. Так, органами рослин є корінь, стебло, листок тощо, органами людини, чи тварини, легені, серце, шлунок та інші. Кожен орган має своє призначення. Відкриття клітинної будови організмів стало значною подією. Воно датовано 1665 роком і було здійснене англійським дослідником на ім'я Роберт Гук. Дослідник захоплювався виготовленням збільшувальних приладів, у тому числі і мікроскопа. Упродовж кількох років Роберт Гук вивчав під власноруч сконструйованими мікроскопами дрібні тіла природи та їх частинки. Розглядаючи під мікроскопом тонкий зріз кори. Коркового дерева. Природодослідник побачив численні комірки, подібні до бджолинних стільників. Роберт Гук назвав їх клітинами. У біологічній науці за вченим закріпилася роль першого відкривача клітини.